громадське онлайн. Ми в ефірі. Мене звуть Максим Щербина. Сьогодні ми у рамках наших таких глобальних підсумків року ми спробуємо підвести з моїми гостями, це Оля Баранова та Олена Заставна. Ми спробуємо підвести такі невеличкі культурні підсумки року, тому що на відміну, може, від якихось там попередніх, від попереднього всього, мабуть, періоду, цей рік був саме для Запоріжжя достатньо таки насиченим. Тому що ми маємо децентралізацію не тільки таку територіальну, котра зараз іде по Україні, ми маємо децентралізацію культурну. Тому що на східні регіони, тобто, ну, сама ситуація цього вимагає, ми бачимо, що сталося через, не в останню чергу, через те, що культура має там якісь свої осередки десь в центрі, десь на заході України і дуже-дуже так фрагментарно представлена на сході. Тому цей рік можна, я б хотів, щоб це був рік початку культурної децентралізації. Ми маємо багато, не багато, але такі знакові події, котрі відбулися саме в Запоріжжі культурні. І безумовно, ви вже, може, здогадалися, чому саме ці гості сьогодні в нас в студії, тому що головною центральною подією цього культурного запорізького року стала книжкова толока. Так от, Оля на книжковій толоці зараз, вона створила і була керівником дитячого простору «Книголісся», а Олена була програмним директором взагалі всього фестивалю. Тому в мене спочатку взагалі до Олени питання. Як ви оцінюєте взагалі значимість цієї події для Запоріжжя? От як ви відчуваєте, що це було? Тобто ми вже зараз можемо говорити про якісь підсумки, про якісь ітоги, дивитися на це, так, як би мовити, згори. Що це було, що це дало нашому місту? Насправді ця подія була дуже визначна, і як культурна саме подія, тому що Запоріжжя взагалі, якщо ви знаєте, як це виглядає з читанням Запоріжжя загалом, то кількість навіть книжкових магазинів у Запоріжжі, вона так вражає в погану сторону насправді. І говорити про те, що сталася така подія нарешті, в Запоріжжі. Запоріжжя, ми довели до те, що Запоріжжя може читати, Запоріжжя може бути культурним містом, про яке можуть говорити у Україні взагалі. Тобто, коли ми створювали фестиваль, в нас, ну, дуже багато людей насправді не вірили. Окрім запоріжан, власне, і Україна дуже скептично, загалом великі міста ставилися до Запоріжжя, що ми такі провінційні, яка тут культура в Запоріжжі, тут взагалі немає про що говорити. І їхати до Запоріжжя люди, ну, багато людей, видавців, письменників, вони або не ризикували взагалі, або їхали на свій страх і ризик, що, по-перше, російськомовне місто, по-друге, межує з зоною конфлікту затиснути між Кримом, Донбасом. Тобто є певні перешкоди. Вони вважали, що тут багато дуже ватного електорату. Ну, тобто ми доводили всій Україні, що Запоріжжя – це Україна, власне. І це наше головне здобуття, по-перше. По-друге, те, що ми доводили, що Запоріжжя може читати. І в Запоріжжі є попит на українську книгу саме. І дійсно, за підсумками вже нашої толоки, коли ми розмовляли в останній день з видавцями, що врешті таки наважилися приїхати до Запоріжжя, вони були настільки вражені продажами саме українських книжок, що деякі видавці на другий день побігли дозамовляти собі ще літературу, щоб було що продавати, тому що на другий день вже не було українського тиражу насправді. І це теж не може не вражати, що Запоріжжя насправді зголодніло і за культурними проєктами, і за українською книгою взагалі. А є якісь цифри по толоці? Тобто скільки запоріжців відвідували? Так, звісно, в силу того, що ми, це був грантовий проєкт насправді, ми працювали з агентством з міжнародного розвитку USAID, і була дуже потужна така складова, як дослідження, взагалі діаграми і таке інше. Ми можемо говорити про те, що нас відвідувало понад 7 тисяч осіб. З них було переважно жінки, насправді. Але понад 2 тисяч дітей. Я трошки поспойлерю Оліну інформацію. І загалом, дійсно, було дуже приємно, приходили родинами.
приходили родинами читати. На другий день це була вже така навала людей, а коли на другий день скінчилися браслети, жіночі браслети, ми не могли вже рахувати кількість осіб достеменно, скільки їх було насправді. На третій день зранку закінчились чоловічі браслети. Це було дуже приємно, складно, але приємно. На яку цифру розраховували? Ми розраховували, коли писали проєкт, ми розраховували десь близько 5000 осіб. Звісно, нам сьогодні, ось коли підсумки ми підбиваємо, нам закидають, що насправді Запоріжжя могло зібрати набагато більше людей. Так, набагато більше. Але ми говоримо про те, що ми зібрали, почуйте, 1% населення Запоріжжя. Понад 7 тисяч – це наш 1%. Ми зібрали думаючих, читаючих людей, такі, що ми взагалі створили на Толоці такий україномовний простір. Я кажу, що про Толоки говорити російською взагалі неможливо. А всі люди, хто заходив, починав говорити українською. І це було так приємно. Стільки україномовних людей в Запоріжжі з'ясувалося є. Дійсно, і видавці це підкреслювали, письменники. Дуже приємно. Ми маємо відео з першого дня книжкової Толоки, тому ми зараз не тільки на словах, але й візуально згадаємо, як це було, а потім поговоримо про книголісся. Цим проєктом понад рік і сьогодні отримали цей файний результат. Та проблема, яка сталася в нашій країні, я маю на увазі мілітарна, вона сколихнула наш національний дух, і ми зараз потребуємо саме української книжки. І мене дуже тішить той факт, що більше 40 видавництв завітали до нас, щоб привезти свої свіжі друки. І я дуже радий ще тому, що понад 50 ведучих митців, мається на увазі письменників і поетів, приїхали сьогодні теж на ці три дні до Запоріжжя, щоб поспілкуватися просто з запоріжцями. Ну, позитивна динаміка є. Але, по суті, ми жили в часи антигероїв. Жлоб – це антигерой. І ми цим проєктом «Жлобство» ставили перед собою завдання, вичленивши риси антигероя – жлоб, хам, злодюга. Якщо у чоловіка масний писок, вологі губи, тоненький голос, очеці бігають, наче і я не я, і хата не моя, то це типовий чмошник, який краде з-під пішка і може залізти до тебе в кишені. А якщо лице грубе, нахраписте, щелепи широкі, якщо він бреше, йоком не змигне, то це, звичайно, справдешній барига. Іноді мені нисколько не хочеться сміятися, але я себе заставляю, видавлюю з себе сміх, смотриш через 5 хвилин, і вправду становиться смішно, і улыбаєшся. Берима, нервово знизок очима, тулився вухом, наслухав, та так нічого й не доп'яв. Така печаль, така не... Це громадське телебачення онлайн. Ми підводимо підсумки, підбиваємо підсумки року. І зараз говоримо про книжкову Толоку, а саме про одну з головних її частин, про дитячий простір книголісся. Тому що, як сказала Олена, 2000 дітей відвідало, так? А як взагалі вдалося створити цю величезну кімнату? Чим ти надихалася взагалі, як прийшла ця? Ну, як мати трьох дітей, я надихалася тим, що я б хотіла для своїх дітей мати, ну, коли вони, можливо, були трошки хтось молодший, а хтось більш старший. Тобто це був простір, де постійно лунало читання вголос, по-перше. Тобто був такий читацький марафон, в ньому брали участь відомі люди нашого міста і взагалі країни, і просто всі бажаючі, і це було найприємніше.
мами, папи, бабусі, дідусі і діти стояли чергою, щоб почитати вголос іншим. Ну, це було надзвичайно приємно. Це був такий креативний, дуже великий простір, де можна було робити щось своїми руками, пов'язане з читанням, з книгою, з літературою. Тобто це були малювання, пісочна анімація, і безліч поробок, і книжок хендмейд, і, ну, було 30 майстер-класів за ці дні різноманітних. І це були, звичайно ж, виступи презентації книжок українських видавництв, виступи зірок каскарів, таких як Сашко Лірник і Олександр Виженко. Свою книжку у нас презентував, до речі, і Антін Мухарський дитячу. Ну, тобто, це були перформанси, це було постійно таке багато локацій, всі задіяні, і всім було весело постійно. Тому що це таке життєве було. Що дітям заходило найбільше? Ну, діти, по-перше, різні. Комусь там щось помалювати, з гліною щось поробити, там кераміку якусь зробити, комусь повалятися, послухати, як читають. Тобто, такий рух був постійний. І це було дуже добре для дітей і для батьків. А ми тільки щойно з тобою, коли сиділи перед ефіром, ми говорили про те, що цей проєкт він матиме продовження. Так? Саме так. Розкажи про це. З задоволенням. Цей проєкт книжкової толоки, він тепер буде в рамках, в межах проєкту благодійного фонду «Посмішка дитини», який називається «Коло друзів». Січень, лютий, березень і квітень. Тобто це буде 4 книголісся одноденних, щоправда, але в тому самому форматі, щоправда, в іншому місті, але місці, звичайно ж, маю на увазі, але не менш чудовому, це буде саме наш простір, книголісся. Хто був, той, ну, це відчув енергетику. А де шукати анонси? А це буде анонси в інтернеті, в пресі, в ЗМІ і, звичайно, ну, в соціальних мережах. От вже просто за годину почнуться наші анонси, і в мережах будуть працювати наші пабліки. Вся інформація буде там. Найближчий наш захід, наше книголісся буде 10 січня. Угу. Такий анонс. Ми можемо зробити навіть коротесеньку новину, так? В Твіттер, наприклад. Що, ну, головне, що, ну, толока, от ми говорили про це, поки ви дивилися сюжет про перший день, а ми говорили про те, що толока, не дивлячись на те, що вона скінчилася, скільки це, місяць вже, півтора-два вже майже, так, пройшло, вона все одно, якесь ехо її, воно триває досі. Тобто, розкажіть, як взагалі на Україну, тобто, почула Україна, помітила, побачила нашу толоку? Так, звісно. Ну, по-перше, толока, ми і задумали її таким живим організмом, щоб вона існувала протягом року і плавно перетикала в толоку 2016, тому що ми маємо намір робити далі цей проєкт. За місяць ще до толоки приїжджав Юрій Андрухович з гуртом «Карбідо», і він анонсував початок роботи толоки, такий офіційний, тому що він не міг фізично бути присутній, його запросили в цей час у Франкфурт. І місяць поготів приїжджав до нас Жадан із гуртом «Собаки в космосі», і також він вже офіційно закривав нашу толоку, тобто таку частину робочу ми припинили. Але наш простір живе ще, і ми ще досі збираємо фідбеки, якісь відгуки письменників, відгуки якихось видавництв. Ще досі виходять, люди звертаються до нас з інтерв'ю, розказати досягнення, які були недоліки. Тобто ще досі цікавиться, і ми вже провели досить потужну роботу з дослідження всіх анкет, анкетування було досить велике на толоці. Ми передивлялися, що нам вдалося, що не вдалося, підбивали підсумки. І таким чином ми збираємось вже покращувати, поліпшувати нашу роботу на толоку. Що найбільше вдалося, що найбільше не вдалося? Що найбільше вдалося? Ну, по-перше, для першого такого проєкту і проєкту у Запоріжжі, я завжди підкреслюю, що проєкту у Запоріжжі, нам, коли ми задумували, ми намагалися реалізувати хоча б 40 подій. Нам вдалося реалізувати 185 подій. Насправді це дуже багато. І, по-друге, те, що в Запоріжжі є такий комплекс виставковий, як Козак-палац, це превелике щастя Запоріжжя, тому що навіть Дніпропетровськ не має такого потужного виставкового комплексу. І те, що наш простір був в єдиному місці, це насправді було наше досягнення, що ми могли людей акумулювати. Їм не потрібно було шукати нас містом, десь розпилюватися, розпорошуватися. Тобто все було в одному місці, і це було дуже насправді гарно, тому що хтось відвідував дитячий простір, хтось відвідував
відвідував просто виставку-продаж, хтось відвідував якісь дискусії або презентації, тобто весь час щось відбувалося. І ще одна з таких крутих фішок нашої толоки – це те, що було таке наповнення саме дискусіями. Не тільки літературними подіями, презентаціями, читаннями, художніми читаннями, а ще це те, що майстер-класи були для дітей, були майстер-класи для дорослих, воркшопи усілякі. І була досить потужна дискусійна програма, де люди могли обговорювати за інтересами щось навколо літературні якісь або події, або якісь явища. Це і перекладознавство там лунало, це говорили про видавничу справу. Насправді долучився до нас голова постійної комісії з питань духовності і культури Микола Княжицький, приїхав на саме на цю дискусію спеціальну на відкриття толоки. Долучився віце-президент пан Теремко Асоціації книговидавців, перепрошую, розповсюджувачів України. Тобто це був резонанс, і вони нам обіцяли свою підтримку і на майбутній рік. Тому що насправді Запоріжжя, ми ніби то є великим містом, так? Шостим містом за населенням, здається, України. Ми можемо говорити, що ми потужний індустріальний комплекс, але культура в нашому місті дуже якась специфічна. Коли до нас завітали гості зі Львова, з Львівського форуму видавців, з яким ми співпрацювали, вони казали, що дуже цікаво, що в нас є дуже великий бізнес, потужний бізнес, якого немає у Львові. У Львові є розвиток тільки середнього. Але там досить активно розвинуто меценатство, що фінансує культуру. І немає цього в Запоріжжі. І ось на це ми будемо звертати увагу нашого запорізького простору, що культура є, вона існує, її потрібно підтримувати. На жаль, підсумків у нас так багато, а часу не дуже. Тому ми закінчимо наш культурний блок сюжетом про інший, мабуть, другий за важливістю для Запоріжжя, для запорізького регіону фестиваль. Це фестиваль «Артполе», котрий проходив у Бердянську протягом, я не знаю, мабуть, декількох трьох чи чотирьох місяців, тому що він почався влітку і закінчився, мабуть, на початку листопада. Це була така серія концертів, серія виставок, серія якихось перформансів. Причому фішкою цього фестивалю було те, що туди приїздили не з якимось готовим продуктом, а саме Бердянськ, море, його узбережжя, вони ставали такою своєрідною фабрикою, для таким пленером для митців, де вони могли щось створювати, щось своє, щось власне вже саме на цій території, надихаючись цією територією. Тобто дивимо сюжет, а далі в нас Аня Бабіно, і ми будемо говорити про громадське суспільство у Запоріжжі, яке ж воно має ітоги цього 2015-го дуже насиченого року. Заявочна частина, коли ми знайомимося з містом, а місто знайомиться з нами. Сегодня на сцене будет три коллектива. Это наш еврейский ансамбль, это ансамбль «Джазаир», это группа крымских цыган «Чингине», это крымско-татарская музыка, и это будут греки при Азове. Нас не просто так поставили, вот «Артполе», не просто так нас собрало всех вместе, потому что мы представляем родственные культуры. Это сейчас мы друг по другу очень мало знаем, это сейчас мы разрознены. А когда-то мы, то есть наши предки, цыгане, греки, крымские и евреи, они вместе терлись, вместе жили, играли друг у друга на свадьбах. И поэтому у нас очень много общих мелодий.
Завтра ще будуть кінопокази, да? І я думаю, що це буде якесь таке цілісне враження. Ну, але ну, я бачила людей цю першу зацікавленість. Власне, проєкт так і називається «Вхід на схід». Тобто це вхід, це люди, багато людей, ну, я думаю, більшість людей, які були тут, вони вперше сприймали такий формат виступу. І я думаю, що ну, виходячи з того, скільки зацікавлених до нас підходили і так дуже обережно пропонували якийсь подальший розвиток цих ідей, то я думаю, що вдалося. В травні минулого року. Це була така якби творча мандрівка в простір, дивний простір Дима Мсиховського, в дивну поезію Сергія Жордана, в музики Олексія Вапарсоби. В цілому проєкт навіть ширший, ніж фестиваль, тому що фестиваль – це така перша заявочна частина, коли ми знайомимося з містом, а місто знайомиться з нами. Тобто це верхівка айсберга. А сам айсберг відкриється в жовтні. Протягом місяця ми будемо працювати тут на базі БХМ. І щосуботи робити різні події, вони будуть пов'язані як з візуальними мистецтвами, так і з перформансами, так і, можливо, з музикою, знову ж таки, з традиційною, але вже в сучасному переосмисленні. І ми хотіли би запросити сюди українських виконавців, тому що район полікультурний, Україну тут знають не дуже добре, а нам хотілося б показати її також. Так що запрошуємо в жовтні.